Ельдорадо. Ельдорадо. Що таке Ельдорадо, люди? Ельдорадо – то є Австралія, то є свята і святих. Це є найбільший світовий запас кольорового металу по імені Оуру. Оуру. Та за фалари бразилейро. Оуру. А та філя да аміня май Австралія. Я її вже, блядь, не бачив 3 роки. Вона стояла отут. О, отут. Вона отут стояла, отут, от, на цьому місці. Така красива, красива. Я її бачив останній раз 3 роки назад. О, 3 чи 2. 2 чи 3. Та, матінька. Знаєте, рано вранці, як сонечко сходить, а Божа матір з молодшим сином по небу ходить. Привела його до казні, а на казні на море. А на тім морі золотий престол. А на тому престолу старший син Божий рученьки свої зложив, кров за людство пролив. Матір Божа це почула, до церкви полетіла. Янгли позлітали, кров позбирали. Петре, Павле, не відкидайте свої муки, беріть хрест у руки, ідіть проповідуйте людей. Хто цю молитву буде знати, той пеклі горіти не буде. Так, люди, так загальна моя Софія, матінька, земля. Землю звати Софія, брат, щоб ти знав.